Привіт всім! В ефірі Афіша! Програма, яка точно знає, куди ви можете сходити у файному місті Тернопіль. Друзі, нарешті весна! Це час, коли не слід сидіти вдома. Потрібно надихатися красою навколо та не пропустити актуальних подій. Як і де відпочити у нашому місті з 9 по 15 березня, розповім просто зараз. Розпочинається тиждень з важливої дати – з дня народження великого Кобзаря. Наблизитись до величного мистецтва, почути рядки його віршів та вшанувати пам'ять Тараса Шевченка можна у драматичному театрі. Приходьте на «Містерію Тарас» 9 березня, початок дійства о 19 годині. 10 березня о 18 годині в Тернопільській обласній філармонії відбудеться концерт «Іду душею до Тараса» за участю мистецьких колективів та солістів Тернопільської обласної філармонії. Приходьте почути славнозвісні та пророчі рядки, бо творчість його завжди актуальна, бо пам'ять про Тараса Шевченка живе вічно. Про книги, поезію і прозу та інші мистецькі твори можна поспілкуватися під час книгофесту, який відбудеться у Подолянах. А ще інтерактивна виставка «Франко. Від А до Я», яка побувала в європейських столицях і вперше буде представлена в Україні. Також зустрічі з поетесою Іриною Рубець, художницею, ілюстратором Романною Романишин, а також новинки видавництв, презентації книг та багато цікавинок. 11 березня – концерт-хол «Подоляни». Вхід вільний. Приходь! Любі мої, не забудьте придбати квитки на виставу «Сорочинський ярмарок», яка відбудеться у Тернопільському драматичному театрі 12 березня о 19 годині. Музична комедія «Сорочинський ярмарок» – це перенесення в інший світ, сповнений шуму, народних пісень, запальних танців, надзвичайних пригод і таємниць. Чого тільки варта історія з червоною свиткою, чудосіями, химерами, циганами, ворожіннями, черговим примиренням Солопія Черевика з його жінкою Хіврою, яка хоч і лається, а все одно ж своя, рідна. В цій постановці можна зустріти героїв, які часто трапляються у нашому житті. Ще одну виставу не слід пропустити у Тернопільському драматичному театрі – це «Запорожець за Дунаєм», яка відбудеться 14 березня о 19 годині. «Запорожець за Дунаєм» – це класика, яка була та буде актуальною, така ж близька та зрозуміла. Вистава про любов, про хитрого та доброго карася, а також про те, що українець без України прожити не може. Запрошую всіх любителів опери на цю постановку. Всім нам дещо бракує походів у кіно. Тернопільська міська рада працює над відновленням роботи муніципального кінотеатру «Палац кіно». Нагадаю, кінотеатр «Палац кіно» відкрився у Тернополі в 2006 році. Зал розрахований на 218 місць. Поки все ще в планах, розповім вам про нові прем'єри фільмів. Нарешті в українському прокаті з'явиться довгоочікувана екранізація всесвітньо відомого роману «Джейн Остін». Твір англійської письменниці став джерелом натхнення для багатьох представників кіноіндустрії. За його мотивами було створено 5 театральних постановок, 3 повнометражних фільми та 8 серіалів. «Стрічка Ема» 2020 року стане 4-ю, яка поповнить категорію кіно за участю головної героїні роману. Дивіться у всіх кінотеатрах України. Не усвідчився. Порадьте щось мені. О, ні. Слова добирайте самі. Крім вас, про ваше щастя ніхто не подбає. Отже, я рішуче налаштована. І насправді я майже наважилась. Я відмовлю містерові Мартіну. Ема? Містер Найтлі? Це ви їх зводите. Вона, як і батько, невідомо він звідки взялася. І до того, що джентльмен удачі! Що ви собі думаєте? Не треба зводити людей, бо все, що ти скажеш, так чи інакше справджується.
Містер Елтон, міс Гарріет Сміт. Він закоханий у вас. Та кому вона потрібна, та міс Сміт, коли міс Вудхаус поряд? Містер Елтон! Лишенько. Вона стверджує, що ніколи не вийде заміж. Я не складаю матримоніальних планів. Але це порожні балачки. Не покидай мене, Еммо. Святі небеса, я що, усе пропустив? Він витратив день на поїздку в Лондон заради стрижки. Гулящий дурний фанфарон. Куча нарушай! Еммо, приїхали! З ким ви танцюєте? Мамо, ви мусите скуштувати цей тарт. Декілька днів тому у прокат вийшов український фільм «Черкаси». Він настільки реалістичний, що мимоволі сам стає частинкою останнього вільного корабля в Криму. До речі, частина акторської команди зовсім не актори, а справжні члени екіпажу. Фільм вартий уваги. Приходьте та підтримайте наше українське кіно. Та урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним та відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Ну, підійшли! Татарські діла? Українські. Воно, диви, заєць. Зелені чоловічка. Каси. Веселощі, концерт та танці будуть 14 березня на сцені Палацу України «Березіль». Виступатиме народний артист України, володар двох золотих дисків, талановитий виконавець і композитор Степан Гіга. Чарівний вечір відбудеться о 19-й годині. Душевна музика і щира усмішка Степана Гіги – ідеальне поєднання для того, аби зігріти своє серце теплом після холодної пори. Приходьте насолодитися яскравою весняною феєрією і, звісно, не забудьте про квиток. Весна – це пора, коли кожна дівчина хоче оновити гардероб. Тож у вас буде така нагода. 15 березня відбудеться благодійна барахолка продажу одягу в «Коза-бар». В приємній обстановці, під гарну музику, попиваючи каву, ви зможете обрати собі якісні речі за дуже низькими цінами, а водночас допомогти безпритульним тваринам. Усі виручені кошти будуть перераховані на благодійний фонд «Вірні друзі». А під кінець тижня можна зібрати друзів на гру «Мафія», яка відбудеться о 17-й годині в СММ-школі. Це гра, де потрібні гострота розуму, хитрість та кмітливість. Приходьте, щоб провести час з користю, завести нові знайомства та отримати позитивні емоції від гри. Це була програма «Афіша». Я Марія Бурдяк. Зі мною ви ніколи не заблукаєте у цьому велетенському світі розваг. Цілую! До наступного тижня!